Спека протримається до кінця тижня. Стовпчики термометра невпинно ростуть. 34-35 градусів. Це все через антициклон Зоя. Трохи прохолодніше має стати на вихідних. Як врятуватися під час таких високих температур, коли варіант сидіти вдома не підходить? І на Лебеденко знає. Сонцезахисні окуляри та крем. Без них улітку я не виходжу з дому. Із собою завжди пляшка води. Так я виживаю, поки йду від метро до офісу. І працювати під кондиціонером, звичайно, як на курорті. Але влітку знімання в нас переважно на вулиці. І особливо в спеку. Як пережити плюс 35? Ніяк. Кияни виживають, як можуть. Полотенце на шию мокре і вперед. Я вже трошки прогулялася парком, тому мені комфортно. А лучше би в баньку сходила, чим так. Чуть загоріло, по мені видно, ні? У когось вибір без вибору. Ми привикли. Вийшла на ринок, хотіла босоножки купити. Не понравилось. А хтось на спеці ще й заробляє. Звичайно купують, це чудова техніка. Запастися терпінням і водою, забути про сік, каву та гарячий чай – це поради лікарів. Ну і хто не встиг схуднути до літа, вже морити себе голодом не варто. Бо замість бажаного результату на сонці можна втратити свідомість. Хоча й до інших крайнощів вдаватися теж не слід. В спекотну погоду краще не вживати жирну їжу. Різні копчонці, зменшити вживання солі. Сіль буде затримувати воду і не буде адекватного теплообміну. Плюс буде підвищуватися тиск. Тим, хто займається спортом, кидати заняття не потрібно. Але збавити темпи доведеться. А надто тим, хто має проблеми із серцем. Є вероятність там обезвоження, вероятність отримання теплового удару. Треба тренуватися 50% своїх можливостей. Утром рано або вечором. В обідню пору хіба в приміщенні. Розслабся. Олександр тайським боксом займається тричі на тиждень. Занять не пропускає. Каже, тут кондиціонери працюють краще, ніж в офісі. Тренер це підтверджує. Відміняли із-за пробки, але із-за сонця не відміняли. Я б, мабуть, була першою, хто це зробив. Але бажання спробувати сильніше за втому від задухи. Надіваємо перчаточки, якраз по цвіт штанов і манікюра. Кілька ударів. Я ніби все життя в спорті. Через дві тижні змагання, тому якщо я підготуюся, чекаємо на тренуваннях. Звісно. А змагання під сонцем чи під кондиціонером? Із кондиціонером теж потрібно бути обережними та обов'язково провітрювати приміщення. Потік повітря має постійно змінюватися. Але найкраще пережити спеку, в один голос твердять усі, допомагає наближення відпустки біля моря. Інна Лебеденко, Олена Кожухар, Аліна Латанська, Костянтин Слюсар, Ілля Шинкаренко та Володимир Черенков. Спецкор 2+2.